Ne. Вратарь! І не лісок, не. Маш, давай. Давай, закрий куль, Валерій, Ерік, Ерік. Бей! Добре. Назад. Аккуратно. Саша, не забігай вперед. Пастар. Дай мені. Дай мені пас, блядь. Привет. Продовжуйся, пасуй, водишся десь. Добре, молодці. Не бігайте ззаді. Віктор, малина за. Еріка лишилися самого. Апарат! Ану, вертайтеся! Валера сам стоїть! Ваня, крив Сашу. Олей!
Давай, кинув, пан, грайте, бігайте. Назад, тихо. Червоні. Валян. Віктор Бабий. Пиши. Аут. Синий. Покину, покину. Лише, Вітька, лише. Фича. Червоні! 2 метри є, Саша, там більше. Він луна! Друга! Він луна! Давай, все, пан. Стой, звони, бля. Довго! Троє вас! Винеси! Є, куме! Петикович іде. Назад, усі назад! Дай Сашу ви тебе обіграли. Ау, червоні! Валера сам! Спокійно, хлопці, розберіть його її! Саша, не забігай вперед, назад ти не встигаєш вертати. Через зад! Добре. Валера, обернися, Валера! Ай, Іване! Не тягніть! Хочу близько, блядь, Іване, ти хватиш! Ваня, ти пудрай за ігру! Пиши! Отворот! Тихо. Укину не спішіть, не спішіть. Забрав. Добре, давай. Саша,
тобою. Три. Оп! Ай-яй-яй, давай, давай. Сині. Дай. Вали, вали. Ото є, Валера. На 2 метри. А біля в ньому м'ячом, то я. Я даю м'яч. Там м'яч назад. Там родив. Пашок. Ваня, решай! Ваша, поможи! Добре! Добре! Сейчас бей, дивша, бей! Вони сто разу зараз лічі, Ваня! Не до вечора, а? У ворот, у ворот! Ой! На ближню ворота! Розібрали і грошили. Візьми його за руку, Ваня. Сашу. Забігай, Вітя. Вітя, давай, вперед так легко. Бігу. Саша, грай футбол! Подивіться, у тебе! Ауте, грай! Не свистиш, коли будете всі, звідки хочеш будуть подавати, йоп! Рука! Ай, та рука, блядь! Рука! Ай, гей! Блядь, ми заліпали! Коми ти руки було, блядь! Нічого! Ти дуже руки! Ваня, плече! Яка плече? Два рази рука було, то що це за? Від верхів, від тепер у вас ізуть! Ви не слухаєте Петюнку, що ви його слухаєте? Хто такий Петюнка? Добре. Зараз у пизду з поля зійдемо. Вась судіть, вась Петюнку слухайте. Два рази рука була, блядь. Ти кого криєш? Вітя.